Здатна дістатися Кремля. Сполучені Штати успішно випробували міжконтинентальну балістичну ракету. Вона є ключовою частиною арсеналу Збройних сил США, складаючи одну з 3 частин тріади ядерного стримування, як це називають у Сполучених Штатах. Випробувальний запуск був плановий, здійснили його з Каліфорнії. Ракета такого типу здатна нести від 1 до 3 ядерних боєголовок і подолати понад 6 тисяч миль. Цілком достатньо, щоб дістатися будь-якої точки Росії, якщо я не помиляюся. А я не помиляюся. У прес-службі бази Ванденберг, звідки і було здійснено пуск, наголошують, що випробування начебто не пов'язане з поточними міжнародними подіями. А видання Newsweek додає, що тестовий запуск стався на тлі загострення напруженості у відносинах з Росією через її повномасштабне вторгнення в Україну та через сплеск ядерної риторики, зокрема з боку Путіна, який минулого місяця оголосив про навчання з ядерною зброєю. Ну і просто про всяк випадок нагадаю, що за останні 2-3 тижні Україна вивела з ладу 2-3 загоризонтних радіолокаційних станцій Росії, які мали б зупиняти американські і не тільки міжконтинентальні балістичні ракети, запобігати таким ударам і давати можливість Росії завдавати удару у відповідь. Ну і, звісно ж, збивати ці ракети. Але щонайменше з 2 напрямків Росія тепер не здатна вчасно перехоплювати відповідні ракети, зокрема і завдяки Головному управлінню розвідки Міноборони України. До речі, Путін, він, мабуть, боїться не лише ядерного удару, тому що, кажуть, почав носити бронежилет на публічних заходах. І про це повідомляє видання The Moscow Times з посиланням на 2 російських чиновників, які близькі до Кремля. За словами співрозмовника видання, який неодноразово особисто бачив диктатора під час його публічних заходів, носити бронежилет він почав ще у 2023 році. І зробив він це за рекомендацією своїх спецслужб, які вирішили безпрецедентно посилити і до того високий рівень охорони глави держави-агресора. Цього року, 9 травня, під час параду, начальник начебто був абсолютно точно у прихованому бронежилеті, сказав чиновник із Кремля. Британська консультантка із питань безпеки Джейд Міллер підтвердила його слова. Вона вивчила усі відеоматеріали і також дійшла висновку, що 9 травня Путін і дійсно був у бронежилеті. Цитую: «Путін ходить досить скуто, і на спині його пальта не видно природних складок при ходьбі та рукостисканні військовослужбовців. А верхня частина тіла виглядає неприродно, а його плечі здаються досить широкими та квадратними. Не видно форми спини та лопаток», – сказала експертка. Ну і вона додала, що зважаючи на поведінку російського диктатора, можна дійти висновку, що під його пальтом і справді одягнено щось, що завдає йому дискомфорт під час ходьби. Ну а видання The Moscow Times стверджує, що Служба безпеки Путіна нині стурбована низкою нападів на політиків у світі, у тому числі і вбивством колишнього прем'єр-міністра Японії Сіндзо Абе у 2022-му і нещодавнім замахом на прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. При цьому ж офіційно у Кремлі Пісков продовжує заперечувати необхідність підвищення заходів безпеки для диктатора. Не лише хилий торс Путіна намагаються захистити зараз росіяни, але й готуються до ударів по більш серйозній конструкції. Мається на увазі Керченський міст, або, як вони його там називають, Кримський. Окупанти стягують до переправи баржі і посилюють так звану протиповітряну оборону. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ, які зробили ці чудесні фотографії, що дозволяють Службі безпеки України, яка, судячи з усього, взяла шефство над демілітаризацією в цьому регіоні, завдавати ударів тоді, коли потрібно, і туди, куди потрібно. І от агенти фіксують, що загарбники виставили вздовж Кримського мосту старі баржі, щоб захистити конструкцію від українських морських дронів. Також партизанам відомо, що росіяни перекидають додаткові системи ППО в район Керчі. Послухайте. Це свідчить про підготовку до неминучого удару по їхній військовій логістиці. Баржа в порту Кавказ була лише підготовчим етапом. Очікуємо на прожарку. Наші агенти посилено працюють, щоб Крим став пасткою для расистів.